З вами тестувати новий санскрін, який викликав безліч питань. Формула, яка робить шкіру сяючою, додає такого красивого тону. Перед використанням санскріна, який в нас як BB-крем виступає, тобто після нього можна не користуватися тоном, потрібно нанести лосьон. Я користуюсь класним лосьйоном, це Hatomugi. Тому пройдемося спочатку лосьйончиком, ось так. Ви можете також пальчиками вбивати його у шкіру. Не забувайте про лобчик. Так дуже ретельно ви змачуєте шкіру. І цим лосьйоном можна робити такі ваннички. Тобто ви можете прикладати таку тканину м'якеньку до обличчя. Ефект буде вражаючий. Усі висипання зникають. Такий лосьйон можна використовувати навіть для шкіри голови, дівчатка. Ми хочемо, щоб під кожну вимогу ви могли підібрати собі класний, зручний та сучасний засіб, який буде невагомий на шкірі, як саме цей. Він невагомий на шкірі, не відчуваю його. Він дуже комфортний та легкий. Шкіра при цьому підсвічена, вона захищена. І ви довше будете лишатися з красивою шкірою, ви будете зберігати молодість. Тому так, класний санскрін, дуже рекомендую. Їх ціла лінійка у нас, різноманітні тона. Ви бачите, так, що шкіра така ніби підсвічена трошки. Він вирівнює тон, не бачимо пори. Дуже класний склад. Екстракти ромашки, липи, вітамін С, екстракт медузи, екстракт перлини, гіалуронова кислота. Тобто він насичений корисними компонентами, які нашу шкіру живлять всередині та роблять її молодою. Ось так я вам на ручці ще покажу, як він працює. Бачите? Якщо ми хочемо виглядати молодше, наприклад, мені вже 35,5 років, але я хочу ще виглядати молодою. Хочу, щоб в мене не провисав тут контур обличчя, щоб шкіра була пружньою. Тому я приймаю колаген і тому я кожного дня користуюся обов'язково такими от засобами санскрін. Тому, дівчатка, скільки ми будемо працювати з японськими засобами, стільки я буду вчити вас і рекомендувати. Будь ласочка, використовуйте санскріни цілий рік. Ну що ж, почнемо тестувати. Дуже економний у розході. Дивіться, який біленький він. Носимо його небагато. На шкірі, бачите, він такий спочатку трохи білий колір. І його через кілька секундочок вже непомітно на шкірі. Дуже цікаво, так? Біленький. І наносимо. Ви знаєте, що санскрін потрібно також наносити під очі. Можете зверху наносити молочко чи, там, наприклад, крем, який ви використовуєте. Ось, нанесли, розташували так пальчиками трошки. Бачите? І його непомітно. Зате обличчя таке має сяйво, рівнесенький тон. І воно захищене, і ви довше будете молодими.